У центрі села Неліпино, неподалік районного центру Сваляви, зустріли тамтешніх, аби розпитати, що знають про децентралізацію та об'єднання громад. Я думаю, ти знав, що то є. Я знав об'єднання громад. А об'єднання громад, що тут тепер? У Неліпинській сільській раді організували захід, де зібрали представників місцевої влади та населення. Територіальна громада об'єднується так, щоб від центра об'єднуємо територіальну громаду до віддаленого населеного пункту, щоб, наприклад, або швидка, або пожежна, щоб час проїзду було не більше 30 хвилин. У тих населених пунктах, наприклад, які об'єднуються територіальну громаду, там місто голови, замість голови залишиться староста, зелений порядник і діловід. Організували роз'яснювальний захід із роздавальним матеріалом за кошти та за інформаційної підтримки міжнародної організації IREX у рамках проєкту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування». Наша задача не агітувати, щоб об'єднуватися, а наша задача роз'яснювати людям, щоб люди знали, що таке децентралізація і що таке об'єднання територіальних громад і до чого вона приведе. Бо багато від незнання люди бояться всяких різних реформ. Присутні на заході жителі сусідніх з Неліпиним сіл Сасівка, Вовчі та Сваляви після жвавого обговорення за системою питання-відповідь розібралися у поняттях децентралізація, ОТГ, спроможність громади. Якщо, скажімо, такі є проблеми на Україні, як проблема доріг, значить, центральна влада скаже, ви там рішайте, собі будете самі строїти, ремонтувати дороги. І якщо економічно сильна ця громада, якщо вона має там якесь виробництво, має гроші, то вона може рішати питання. Що наша громада буде спроможна. Тому що населені пункти рядом Сасівка, Неліпино, Вовчий, навіть якщо Баньковиця, у нас населення велике і є багато підприємців. Неліпинський сільський голова має свою думку про об'єднання громад. Далі пряма мова. Я не бачу розвитку цієї децентралізації. Всі кошти, які там образно будуть надходити у бюджет, звісно, у нас у Сваляві багато проблем, там треба робити багато чого. Всі кошти підуть туди, села обстануть при своїх інтересах і що далі. Якщо сьогодні, на сьогоднішній день ми щось у селі робимо на 1,5 мільйона своїх коштів, то для чого нам об'єднана громада? Подібні інформативні заходи провели вже в Сваляві, у селах Кирицькі та Росош, у Планах і всі інші населені пункти Свалявщини.